Все почалося з повідомлення у Вайбері. Мовляв, на жінку чекає відправлення, яке треба забрати. І доставка безкоштовна. Ім'я, номер телефону, домашня адреса та індекс були вказані правильно. Єдине, з чим наплутали – район. Замість Кальміуського – Лівобережний. Пакунок вирішила забрати, адже думала, що там сертифікат з нещодавніх онлайн-тренінгів, ділиться пані Ірина. Однак на місці з'ясувалося – без оплати відкрити посилку не можна. Це був конверт звичайний. Все на ньому було норм, тому я відкрила там саме на поштовому відділенні. Я відкрила цей конверт і побачила ось цей шматок конверту з вінілового диску. Ну, співробітники поштового відділення також були дуже вражені, тому що вони такого, кажуть, ніколи ще не бачили, і з таким не стикалися ніколи. Ну і я з таким не стикалася. Коштував ось такий презент загалом 138 гривень, 110 – відправнику та 28 – за послуги Укрпошти. Однак пані Ірина вирішила не звертатися до керівництва чи поліції. Мовляв, сума не така вже й велика. Проте, аби від подібної пастки захистити інших, зробила публікацію у соцмережі. На історію одразу відгукнулися інші користувачі. В августе тоже была посылка. Позвонили именно на день рождения и сказали, что вам подарок, ждите прибытия. А когда пришел муж на почту, также оказалось, что надо оплатить. И открыть нельзя было, и телефон, который был указан отправителя, был нерабочий. Мы отправили обратно, и он долго по всем отделениям ездил. А мне уже приходили сообщения от Укрпочты о доставке посылок. Я прогуглила и поняла, что это обман, мягко сказала, что их извиняет, так как это небольшая сумма, а вообще рассчитана на наше любопытство. За коментарями звернулися також і до Укрпошти. Укрпошта закликає клієнтів бути уважними, аби не стати жертвою недобросовісних відправників, та радить звертатися до поліції у випадку підозри шахрайства. В свою чергу, Укрпошта в разі виявлення таких порушень також звертається до правоохоронних органів для подальшого розслідування можливих шахрайських схем. Зі свого боку правоохоронці наголошують, якщо ви нічого не замовляли, то забирати посилку, ба більше її оплачувати, не варто, адже це може бути шахрайською схемою. Згідно статті 190 Кримінального кодексу України, в залежності від тяжкості скоєння злочину, яке передбачає собою шахрайство, може очікувати така кримінальна відповідальність від сплати штрафу у розмірі від 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 12 років позбавлення волі. Також у поліції додали, замовлення завжди слід перевіряти одразу у поштовому відділенні. Та тільки в разі, якщо вас все влаштовує, віддавати за нього гроші. А якщо ви вважаєте, що все ж стали жертвою шахраїв, то варто звернутися за номером 102 або написати заяву у найближчому відділку. А щодо проблеми пані Ірини, у поліції вже зареєстрували цей випадок та проводитимуть додаткову перевірку. Катерина Нікієнко, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало».